Вітаю! В ефірі студія «На репортері». Мене звати Ігор Ісенко. І сьогодні гостями стали ми. Ми завітали до Служби автомобільних доріг України в Одеській області. І сьогодні підіб'ємо дорожні підсумки 2021 року. Поговоримо з Дмитром Рибалкою, директором служби. Вітаю вас! Доброго дня! Отож, давайте відразу розпочнемо з загальної статистики. Яку кількість доріг, скільки кілометрів відремонтували за 2021 рік в Одеській області у цілому? У цьому році вже нараховується відремонтованих, скажімо так, кілометрів це автомобільних доріг із плану поточного року і становить ця цифра 160 кілометрів. Плюс додатково було відремонтовано за рахунок експлуатаційного утримання 34 штучні споруди – це мостові переходи, мости та труби, які там на дорогах, на нижчих точках знаходяться. Плюс цей рік став найрекорднішим, скажу так, щодо виконання проєктних робіт. У нас на сьогоднішній день в роботі понад 950 кілометрів автомобільних доріг, які проєктуються, і це порядку 84 об'єкти. Тобто сьогодні ми взяли за правило і продовжуємо це правило не тільки виконувати там ремонти або проєктування певних ділянок автомобільних доріг. Ми знаємо, що мережа у нас та, що не була нещодавно відремонтована, а не ремонтувалася ще з досить багато десятиріч, можна навіть стверджувати. І ми ремонтуємо і проєктуємо повністю усі ділянки автомобільних доріг по всій протяжності доріг в нашій області. Тобто, таким чином, сподіваємося, в наступному році у нас вже можна буде побачити відкриті процедури закупівель на виконання там ремонтних або будівельних робіт таких доріг, як М14, це Миколаївський напрямок, Одеса-Миколаїв, це такі дороги, як, до речі, реалізація вже нарешті велокола Одещини, і велике, і мале. Деякі вже об'єкти навіть мають підрядника, нещодавно завершили торги. Деякі зараз вже на стадії проходження процедур, деякі проекти на стадії там розроблення або вже там навіть завершуються. А дивлячись назад, чи взагалі вдалося реалізувати ці амбітні плани, які ви ставили на початку цього року? Скажу так, я досить критично завжди ставлюся до цього. Можу сказати, що з того, що запланував, це обов'язково було почати реалізацію хоч одного об'єкту з переліку «Велике та мале велоколо Одещини». Проте, розуміючи стислі терміни, бо ми проєктувати почали лише на початку цього року, а гарні проєкти, вони там за 2-3 місяці не робляться, бо там досить такі, на прикладі, там дорога, яка Т-16-25, Авідіополь, Маяки на Кучурган, та, що від Кучургана починається. Ця дорога досить, дуже довго не знала ремонту, окрім там декількох ділянок, там загальною протяжністю 3 кілометри. Достатньо такий дуже великий масив проєктних робіт. Проте в такий амбітний свій план я ставив цю дорогу, щоб почати реалізувати в цьому році. Скажу так, що це ми не змогли. Щодо загальних таких фінансових планів, планів щодо взагалі обсягів робіт, то ми його використали. Навіть сьогодні маємо виконання понад там 100 130% перевиконання від нашого плану існуючого. Одним з найбільших проєктів, який був виконаний цього року, став міст через Хаджибейський лиман. Він реконструювався декілька років, і ось у 2021 році його запустили повністю на всі смуги. Розкажіть, скільки грошей витратили, чи задоволені результатом, які роботи взагалі виконали, який об'єм, та завершили у цьому році? Дуже коротко скажу так, що міст дуже класний вийшов. Результатом задоволений, і більше того, ще ми змогли зекономити на ньому близько 100 мільйонів гривень.
У нас загальна вартість була його понад 720 мільйонів гривень, і було використано, витрачено на нього коштів на ремонт цієї споруди десь близько 620 мільйонів гривень. А також ви особисто почали відновлювати довгобуди, повертати їх до життя, продовжувати ремонтувати. Одним із таких довгобудів, який був на території Одеської області, став міст Черосухильма. Так. Зараз також проект трохи затягнувся. Його обіцяли доробити, якщо я не помиляюсь, у цьому році. Але через зміни у проєктуванні, що сталося? Ну, з аналогом, скажімо так, з Хаджибейським мостом, як і з усіма іншими об'єктами, яких ми приймаємо в ремонтах та будівництвах, яких ми приймаємо участь, є дуже просте правило, щоб не вдаватись там якісь подробиці. Тобто є об'єкт, береш і робиш його. Тобто, ну, звісно, для цього розуміти певні там процедури, розуміти, як зробити, щоб там пришвидшити процедуру, звісно, не щоб не суперечило це законодавство. Щодо цього об'єкту в нас стратегія аналогічна була, як і з Хаджибейським мостом. Тобто є об'єкт, беремо його і робимо. Проте, коли ми взяли цей об'єкт, який був щойно відкоригований минулим замовником, на замовлення минулого замовника, Чорноморська міська рада і виконання робіт була організація «Київбудіндустрія», ми отримали проєкт, тобто нам його щойно відкоригували і передали, мовляв, оголошуйте торги і добудовуйте. Проєкт пройшов експертизу, тобто питань до нього нема, але експертиза робиться виключно на кошторисну частину. Коли почали вже виконувати по цьому проєкту, тобто ну, експертиза не могла ставити під сумнів саме інженерні рішення щодо будівництва цього об'єкту. Коли ми по цьому об'єкту почали будівництво проводити, ми ну, було видно, що дане рішення не в змозі, не дасть нам можливість отримати, здати об'єкт в експлуатацію в майбутньому. Тобто там відбулись певні деформації, ґрунти пішли давити на опорні частини і таке інше. Тому, звісно, роботи були припинені. Була зібрана така поглиблена технічна рада із різних спеціалістів, як практиків, так і науковців. Тобто там конкуренти фірми були, які, з якими ми також були в діалозі. Ну, було зрозуміло, що першочергово об'єкт, який там тричі, якщо не помиляюсь, разів там, за всю історію коригувався, збільшуючи там, його вартість, неможливо було просто зрозуміти та змінити інженерне рішення на те, яке буде дійсно працювати. Бо всі розуміли, я впевнений, що всі розуміли, що можливо така ситуація станеться. Більше того, в проєкті навіть є інформація щодо стабілізації ґрунтів, там за 6 місяців це відбудеться. Ми коли вийшли вже в зиму і спостерігали за цією стабілізацією, було зрозуміло, що вона ну, не відбувається, не відбудеться. Можливо, там десь років за 15 це буде, але це вже ж ну, не, довгобуд в квадраті буде. Тому сьогодні ми вимушені коригувати цей об'єкт. Ми його коригуємо вже з розумінням, що він буде довший від сьогоднішнього об'єкту, який стоїть, ну, та недобудована етажерка у вигляді мостового переходу. Вона буде подовжена там ще, ну, помножити на тричі, десь не 100 метрів, а буде 300 плюс-мінус. Таким чином, в неї такі стисліші строки, ми розраховуємо, щоб восени вже отримати експертизу, почати торгувати цей об'єкт для визначення переможця і майбутнього підрядника, бо, скоріш за все, нам доведеться розривати договір з існуючим підрядником, бо неможливо буде продовжувати з ним відносини виключно через вимогу закону, що якщо цифра перевищує 50% від першочергового договору, ну, таку процедуру вже додатково не можна проводити. Тому треба буде переоголосити торги і визначити підрядника і ну, нарешті вже довиконувати будівництво цього об'єкту. А наскільки зросла ціна? Вона ще не зросла, вона буде визначена після проходження експертизи. Тобто ми просто розуміємо, що ну так, в середньому це можливо там буде коштувати 300 мільйонів гривень. Ну, це я б до неї не прив'язувався, просто
інформую порядок цифр, які, можливо, ми побачимо. Також почали реалізацію проєкту «Дорога до морського порту Одеси». Взагалі, чому потрібна ця дорога, чому потрібно її з'єднувати вже з існуючою естакадою, з існуючим мостом? Як це взагалі змінить під'їзд до Одеського морського порту та яка користь від цієї дороги? Чому саме її служба автомобільних доріг України в Одеській області береться здійснювати? Тут дуже цікавий такий історичний факт. Існує дуже стратегічний об'єкт, як Одеський морський порт, він державний, до якого жодного безкоштовного, жодного проїзду законного не існує. Такий, щоб не порушував правила дорожнього руху. Тобто під'їзд виключно через або євротермінал, підприємство, до якого, ну, ми всі, скажімо так, це вже не секрет, що там беруть якусь плату за певні послуги для того, щоб піднімався шлагбаум. Це по-перше. Тобто ми розуміємо, що це, ну, такий скандал навіть, бо я отримав і листи від іноземних компаній англійською та німецькою мовами, де сказано, що, ну, у вас, зверніть увагу, у вас дуже незрозуміла ситуація, бо наші співробітники, закордонні наші партнери, заїжджаючи до Одеського морського порту, вимушені незрозуміло чому платити там плату в районі там 17 або 20 євро, точно не пам'ятаю. Таким чином, це перша причина, тобто, ну, міжнародний такий наше обличчя, так, на міжнародному, серед наших міжнародних партнерів. Друга причина – це порушення правил, бо жодним чином законним не можна заїхати до цього порту. Тобто або комунальними дорогами, де там є обмеження по вазі, тобто машина вище там 24 тонни не має права їздити, або ми десь бачимо дуже великий запит від населення стурбованого, як у якого там, ну, цитую знов таки ж звернення, тріщать будинки по швах, коли проїжджають ці фури. Тобто, ну, це досить таке правильно стратегічне рішення, якщо ми хочемо, ну, також наша держава хоче коректно виглядати на такому логістичному ринку, то цей об'єкт необхідно просто будувати якомога швидше. На якому вже він етапі? На сьогоднішній день, в цьому році розпочались роботи, вони розпочались восени. Знову ж таки, ми могли розпочати ще і на кінці минулого року, проте була проблема, нас закидали просто через антимонопольні комітети деякі небайдужі громадянини, які не дуже були зацікавлені, щоб цей проєкт відбувався. Через намагання затягнути в суди, все це було успішно на сьогоднішній день подолано, і робота по факту на цьому об'єкті розпочалася в цьому році, тобто десь, ну, навесні, десь всередині весни. Сьогодні ми вже маємо, ну, таке, ну, по-перше, треба згадати, які хащі там були. Сьогодні ми маємо повністю вже видно, де буде дорога проходити. Ми маємо по факту вже зведену основу, ну, десь вже вона вже закінчується на певних ділянках, десь зводиться основу дорожнього, основою майбутньої цементобетонної дороги. Сподіваємося, в цьому році ще встигнемо перейти вже саме до дорожнього одягу. Якщо там політати квадрокоптером, вже чітко можна бачити, як ця дорога буде проходити, де вона повертає, певні там якісь повороти. Вона складається з трьох об'єктів, ну, таких ключових. Це перше, це демпферний майданчик. Перший, до речі, в області, який реалізовується. Ну, не можу сказати, що в Україні, але якщо десь там, я не знаю, також реалізовується такий в цьому році там демпферний майданчик, державний, безкоштовний, де може будь-який водій там постояти, поспати або перечекати негоду, є така можливість саме на цій локації зробити. Далі, на цьому майданчику ми матимемо також вагові комплекси. Це буде система із VIM, Weight and Motion, зважування у русі, а також
також для контрольного зважування low speed VIM, такий VIM пониженої швидкості, так, для, ну, для того, щоб там чітко вже повністю перевірити вагу. Далі сама цементобетонна дорога, потім естакада 500 метрів, яка буде підходити до існуючої естакади, і в обхід євротерміналу, і саме, ну, вже під'єднання до існуючого терміналу дасть, і до існуючої естакади дасть можливість потрапити безперешкодно, не порушуючи законодавство, до Одеського морського порту. Який загальний бюджет у цього проєкту? Ми на сьогоднішній день, запланована сума, але вона вже перевиконана, 240 мільйонів гривень, це відповідно до різних джерел фінансування. Загальна кошторисна вартість цього об'єкту, вона складає понад 2 мільярди гривень. Ну, проте ми в ході робіт, хочу зазначити, що там такий, ми виконували проєктні роботи, були вони виконані, ну, досить таки в стислі терміни, там менше 2 місяців було. Це така предпроєктна робота, стадія П, в ході якої можна вже під час проведення самих робіт щось до, ну, у ході, ну, скажімо так, ремонтних будівельних робіт, у ході будівельних робіт можна буде розробляти робочу документацію, там деталіровка певних вузлів або поглиблене там вивчення ґрунтів і таке інше. Тому ми зараз накопичуємо різні таке різні питання, з якими ми в реалізації цього об'єкту сталкуємося. Тому, ну, я думаю, що цифра буде вона скоригована в більшу частину, але на сьогодні також, ну, просто не можу її назвати, бо це все ще підраховується. Тобто, скільки все ж таки буде вартість об'єкту. Я можу сказати, що там понад, ну, біля 3 мільярдів буде, мабуть, коштувати цей комплекс, весь цей комплекс, як єдиний ця дорога до порту. А з яких бюджетів виділяються кошти? Це державний бюджет, чи, можливо, це регіональні гроші? Чи включений цей проєкт у президентську програму? Більше того, цей проєкт не тільки включений в президентську програму «Велике будівництво», ну, це по дефолту, скажімо так, да? Він ще стоїть у топ-5 таких, найбільших, так, найважливіших об'єктів, що реалізовуються, дорожніх об'єктів, що реалізовуються в цьому році в Україні. Тепер ще такий проєкт анонсували у цьому році – велике та мале велоколо. На якій зараз він стадії, коли планується реалізувати, та який масштаб цих велодоріжок в Одеській області? Ну, масштаб такий, що ми нарахували понад там 420 кілометрів велодоріжок. Наприклад, певні об'єкти вже мають підрядника, тобто ми очікуємо вже погоди, відповідного фінансування. Це вже з весни 2022 року буде реалізовуватись. Це, наприклад, такий об'єкт, як Т-16-25 дорога, так? Дорога Т-16-47 – це від Санджійки до кола Кароліно-Бугас, ну, до примикання з дорогою Н-33. Вона сьогодні вже знаходиться в стадії пошуку підрядника, відповідно до процедури відкритих закупівель «Прозоро». Ще проєктні роботи завершуються по автомобільній дорозі Т-16-19. Це перетинає 25 і виходить до М-16, там, де такий в народі Вигоднянський, перехрестя Вигоднянське. Воно також матиме велодоріжку. Тобто, таким чином ми зможемо від, до речі, автомобільна дорога М-16, так, вона також запроєктована. Це те, що до двох стовпів йде, від Кучурган до двох стовпів маршрут. Тобто, я сподіваюся, що більшу, ну, скажімо так, не більшу, ну від половину від запланованих 420 кілометрів ми зможемо вже велодоріжок взяти в реалізацію або матимемо вже контракт
для того, щоб при наявному фінансуванні можна буде почати реалізовувати його. Тобто ми йдемо до того, що поступово матимемо вже з чим працювати, окрім ідеї. Тобто можна буде виконувати і роботи. А проект передбачає відокремлену смугу, чи я маю на увазі повністю відокремлено від автомобільної, чи все ж це буде просто смуга вздовж автомобільної дороги? Переважно враховуючи, що служба автомобільних доріг працює по області і з дорогами, скажімо так, ті, що знаходяться поза межами населених пунктів, звісно, є такі, що проходять через населені пункти на нашому балансі. Проте, враховуючи, що переважно таких доріг, ми відокремлюємо таку смугу. В таких вузьких місцях, наприклад, якщо я назвав Кароліну Бугас, там Грибівка, да? Там десь звужається дорога, то, звісно, відповідно до стандартів, можна в населеному пункті, там, де є обмеження швидкості за замовченням до 50 там, кілометрів в час на годину, можливо таке, що буде суміжна смуга, яка відокремлена там лінією або стовпчиками. Проте наша мета – зробити якомога комфортніший проїзд саме для велосипедистів. Тобто це залежатиме від ділянки? Так. Тепер стосовно служби автомобільних доріг України в Одеській області. Як оновилася ваша установа? Можливо, з'явилася нова техніка за минулий рік? Можливо, ви змінили технології прокладання доріг, саме метод прокладання? Чи якось оновились ви? Оновила нашу лабораторію, вона, до речі, у нас досить потужна така, ми її продовжуємо оновлювати вже другий рік поспіль, маючи фінансування, маючи можливість, скажімо так, розвивати службу в технічному плані і в науковому, бо ми сьогодні дуже, дуже багато і часто відправляємо наших фахівців на наукові семінари. У нас в цьому році спеціаліст з безпеки дорожнього руху отримав відповідний сертифікат, що він може проводити аудит безпеки дорожнього руху на предмет відповідності до чинних норм як при розробці проєкту. Тобто у разі його непогодження там, певних рішень, цей проєкт повертається на доопрацювання. Це щодо наукового такого росту. Щодо технічного оснащення, то у нас лабораторія, повторюся, вона оснащена досить таким, за останніми словами, дорожньої галузі. Наприклад, ми маємо прилад для вимірювання рівності дороги, перевірку щеплення колеса з покриттям. Маємо, в цьому році закупили нове обладнання щодо перевірки міцності асфальтобетонних сумішей. Тобто, коли береться керн, він перевіряється спеціальними такими пресами, екструдерами. Тобто, там дуже багато, такий великий набір різних технічних можливостей на перевірку фізико-механічних властивостей саме суміші, яка укладена на дорогах. Розмітка, звісно, перевіряється щодо світлоповертальних своїх властивостей. Тобто, намагаємося, якщо брати кошти з утримання служби, то перший відділ, скажімо так, да, це в нас і дорогий для нас, це лабораторія. Тобто ми досить не жаліємо кошти вкладати в лабораторію, щоб можна було якомога якісніше приймати роботи, які виконані на дорогах. 2021 рік вже завершується. Чи є якісь масштабні плани, які плануєте реалізувати вже у наступному 2022 році? Так, саме наймасштабніший план – це початок реалізації інвестиційного проєкту, який, скажімо так, його довгобудом важко назвати, бо фактично роботи не починались. А якщо брати по папірцям, то це довгобуд, бо цей проєкт досить довго вже так крутиться ще з тих років, там, з 2000-х якихось там початкових років. Це реалізація інвестиційного проєкту «Одеса-Миколаїв-Херсон».
Тобто це автомобільна дорога, у нас на сьогоднішній день вона вся в експертизі знаходиться в межах Одеської області, цементобетонна, з розширенням до 4 смуг, дорога М14, ну, яка починається через Централіт іде і в сторону Коблево. Тобто ця вся дорога буде розширюватись там, де вона не розширена до 4 смуг, вона вся буде в цементобетоні і буде в рамках цього проєкту побудовано розв'язку там, де сходяться дві дороги М28 і М14. Там зараз заправка одного бренду із брендів, не хочу називати який бренд, ну, всі знають, хто часто їздить там. На цьому місці буде безпечна розв'язка і сподіваємося, таким чином знизиться також і показник по ДТП. Дякую вам, Дмитро, за те, що згадали з нами весь 2021 рік. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Служби автомобільних доріг України в Одеській області Дмитром Рибалкою. Мене звати Ігор Ісенко, залишайтесь з нами.